Більше 30 номінацій у щорічному конкурсі «Гордість міста» 23 лютого знайшли своїх переможців. Як завжди, захід пройшов урочисто та емоційно. Один з найбільш яскравих моментів гордості – вихід танцюристів зі студії «Форма», які стали переможцями в номінації «Прорив року». Міста. Ми дуже сильно працювали для цього, старалися, по 3 години займалися, і ми досягли такого результату. Ну ви раді? Так! Да! Ще один юний переможець – Ілля Кучинський, якого номінував Центр позашкілля як одного з кращих своїх вихованців. Хлопця підтримувала його велика родина, прекрасна половина якої від гордості розчулилась до сліз. Дуже раді, що вчителі побачили, помітили, оцінили. А ми просто раді, що він у нас є. Я дуже рада, що він у мене є, дуже ціную. Вибач, що буває, кричу на тебе. Визнання на рівні міста дуже підбадьорює та надихає, діляться переможці. Не лише статуетка, а й щирі емоції назавжди залишаться у пам'яті тих, хто віднині носить звання «Гордість міста». Гордістю міста називаємо! Дуже приємно, відчуваєш себе, як у фільмі. Зовсім неочікуваною і дуже приємною новиною стала перемога у конкурсі для Юрія Миколаєвича Урейкіна. Цей чоловік на рівні міста визнаний найкращим дбайливим господарем свого дому. А хто вас номінував? Не знаєте? Не знаю. Ну вам приємно було? Приємно, як знову родився. Ось так виглядає результат роботи Юрія Миколаєвича, будинок якого – окраса вулиці Проліскової. До речі, займається благоустроєм сам. Садимо квітки у самі красиві ціни, рози. Рози у мене самі ці любимі такі рози, що ми садимо постійно євро. Такі, такі ромашки, там, гриматемі, там такі, такі квітки, трава зелена, все є саме. На думку Володимира Москаленка, гордість міста – це один з найбільш емоційних заходів, які відбуваються у Коростені. Він радо вітає переможців і пишається кожним. Мене переповнюють емоції, коли я знаходжусь на цьому заході. Це однозначно люди, які заслуговують довіри, поваги, любові і шани. Вітав переможців і народний депутат України Володимир Арешонков. Місто не настільки велике, щоб ми не знали один одного. І все видно, хто працює, хто чистить вулиці, хто водить транспорт. І я хочу сказати, що сьогодні багатьом містам є чому вчитись у Коростеня. Вперше цього року було вручено і відзнаку імені Сергія Кемського. Вітала переможецю мама Героя України. Вручається Онищенко Єлизаветі Олегівні, учениці 11 класу навчально-виховного комплексу школа-гімназія номер 12. А я сьогодні щиро дякую цій дитині, яка є найпершою, яка має цю відзнаку. Я хочу передати їй від благодійника, який захотів залишитися невідомим, першу таку малесеньку допомогу, 5 тисяч гривень, на те, щоб вона розвивалась. Я хочу, щоб все було добре в цієї дитини, прекрасне майбутнє, щире. Цього дня на сцену піднімались спортсмени, педагоги, підприємці, представники унікальних трудових династій, творчі та креативні люди. Всі імена, процес нагородження та промови у повному обсязі дивіться в ефірі Коростенського телебачення.